Rzucą paliasze propolski batalion AIDA, w którym dzisiaj jesteśmy. Wczoraj była rocznica tragedii smoleńskiej, zamachu państwa. 96 polskich patriotów o tym świadczy. Na serce sumnił ta żurba. Daj mamo siły, щоб не впасти. Любов, життя та боротьба. Або, як кажуть, дивна казка. Вранці разом з сонцем встану, солов'їними піснями, і зустріну я світанок. Ваші поляці діще, п'ята річниця смерті, теракту, замаху на 96 патріотів Польщі. Ваші Леха, Марія Качинські. Єстечми в пропольськім батальйоні Айда. Хлопаці дозволили тут і бич спеціально для вас, для поляків, щоб удовольнити. Зауфані, не зауфані. Польська флага дозволили мені тут подіяч, бо у міліціантів не багато, то з польським флагом так лише було. Повідять же, іля треба є ще польці, полякам, меншиніку, щоб вони нарешті зрозуміли, що то є Польська. 96 польських патріотів з Геневи за вольність польського і рульніш українського краю. Ваші, отакі ваші поляці у Жордзеля повинні бронити як польський край, так і український, перед окупантом, перед загарбником. Для того мусимо ми не тільки на слово, не тільки флагами бути разом, а й на ділі ваші поляці. Кожен меншизна повинен опановувати військовим справи, щоб уміти бути здольним, бронить свій край, польська батьківщина. Ваші діти з Айдару пропольського українського батальйону. Єстечми діти, шановні, хонорієми, том річниці смерті патріотів Польщі. На серці сумнів та журба.
бомж життя дав.